Цікавий сюжет сам по собі ще не гарантує успіху фільму в прокаті. А от у поєднанні з майстерністю акторів – це вже непогана заявка на потенційний кінохіт. Нова робота від Дені Бойла має усі перераховані інгредієнти, приправлені талантом режисера, володаря премії «Оскар». Сюжет драматичного трилера обертається навколо хитро спланованої афери працівника аукціонного дому. Він вирішує здійснити крадіжку картини, для чого заручається підтримкою банди злодіїв. Однак після пограбування у нього розвивається амнезія, і він не може пригадати, куди сховав предмет живопису. По допомогу голова злодіїв звертається до спеціаліста з гіпнозу. У стрічки по-справжньому зірковий склад на чолі з Джеймсом МакЕвоєм, Венсаном Каселем і Розаріо Доусон. Оцінити результати зусиль знімальної команди можна буде вже цієї весни. Не менш напружена історія лягла в основу ще однієї кіноновинки. Йдеться про політичний трилер «Брудні ігри», який зняв уславлений актор і не менш титулований режисер Роберт Редфорд. У Роберта, як і у Дені Бойла, є Оскар за режисуру. Редфорд отримав статуетку за фільм «Звичайні люди» 80-го року виходу. Щодо стрічки «Брудні ігри», то вона ще не може похвалитись жодною нагородою, адже лише цього року з'явиться в кінотеатрах. Фільм оповідає про Джима Гранта, адвоката і батька, який самотужки виховує маленьку дочку. Виявляється, 30 років тому його розшукували за вбивство, і тепер, коли його минуле стає надбанням громадськості, він змушений укотре переховуватись. У головних ролях сам Роберт Редфорд, Шайа Лабаф, Сьюзан Сарандон, Анна Кендрік та інші. У США «Брудні ігри» усі охочі зможуть побачити з 5 квітня.